Тут справа не в танці, хоча пісня, звичайно, танцювальна. Справа в тім, як у співака виходить... Ну, це реально. І це реально, насправді. Тому що це є фішка. Я люблю пісні з музичними фішками. Тут таке було. І ця пісня, тут хоч співати було щось, на відміну від «Ясеня». Ти молодець. Спасибо. Дякую. Серега? Які розкошні декорації. Яка підтанцовка. Потанцовка в восточном стиле, танцовщица живота, это то, что мы все любим. Я как будто побывал на юбилейном концерте Филиппа Киркорова, и это комплимент из моих уст, поверьте. И да, пусть даже, может быть, песня была тебе не совсем по вокалу, ты, конечно, справился, насколько мог, но вот это вот, это было года, однозначно. А сколько роки было Киркорову на том юбилейном концерте? Как завжди, 33. Такие артисты, как Филипп, бессмертный. Дякую. Ира. С каким обожанием неподдельным смотрели в финале этого номера на Сергея танцовщицы? А? Ну, это, наверное, только телезрители заметили, и мы. Зрители, а женки наверное, вряд в зале. Ли это было видно. Вони танцювали ще крутіше, ніж ці танцівниці. Я не согласна з Серегою по поводу того, що вокально ця пісня не підходила. Це, пожалуй, був найбільший органичный номер и самое органичное исполнение, настолько неожиданно для меня органичное, что просто прям... Дякую. Сергею. А тюрбан, тюрбан-то выкрали наложницы из гарема. Ай-яй-яй. Бесстыдницы. Ну что, хан Султан Сулейман великолепный. Все было великолепно. Я могу только сказать и все. Дякую. Цей привабливий чоловік сьогодні ввечері сподівається полонити якнайбільше ваших сердець. І я не знаю, як можна встояти перед його чарами. Згодні зі мною? Тоді телефонуйте 0900 102. 009 або надсилайте смс із цифрою 09 на короткий номер 7766. А це був Сергій Гладир.